Будівництво, ремонтні роботи, пільги і виплати субсидій, освітянська галузь, соціальний захист і житлово-комунальне господарство. Саме у цих сферах зафіксовано найбільше корупційних порушень. А викрито 50% з усіх скоєних у 2016 році. Про дотримання антикорупційного законодавства звітували сьогодні на колегії в облдержадміністрації. Засідання колегії ОДА, підсумки розгляду звернень громадян, сприяння розвитку громадянського суспільства і головне питання – антикорупційне законодавство. За даними поліції області, за минулий рік зафіксовано 12 фактів вимагання і отримання хабарів на загальну суму майже 964 тисячі гривень. По більшості цих справ досі триває судовий розгляд. Зокрема, щодо начальника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції, який отримав у якості хабара трикімнатну квартиру, колишнього директора Кременецького комбінату хлібопродуктів, який привласнив 550 тисяч із бюджету підприємства. До суду винувальний акт стосовно посадовця Держгеокадастру Тернопільської області, який отримав від суб'єкта підприємницької діяльності неправомірну вигоду в сумі понад 220 тисяч гривень. Завершено досудове розслідування та скеровано до суду винувальні акти стосовно начальника відділу Державної обласної комунальної клінічної психоневрологічної лікарні та депутата Тернопільської міської ради, які отримали неправомірні вигоди в суді в сумі відповідно 2000 та 1000 доларів США, відповідно за прийняття позитивних рішень з керівниками медичних закладів щодо прийняття осіб на роботу. Вказані особи засуджені за вчинені кримінальні правопорушення. Зафіксовані порушення пов'язані з корупцією в органах прокуратури, Національної поліції, Служби безпеки та військової прокуратури. В минулому році нами безпосередньо з працівниками Національного антикорупційного бюро виявлено одного з голови суду Тернопільської області, який через адвоката вимагав та одержав неправомірну вигоду в розмірі 2000 доларів США. На даний час вже зібрано матеріали стосовно начальника відділу працівника фіскальної служби одного з районів Тернопільської області, також начальника відділу Держгеокадастру одного з Тернопільської області. І виявлено факт на даний час неподачі декларації одним з головою суду, теж районного суду Тернопільської області. Результат роботи антикорупційних органів – 50% розкритих справ. Голова облдержадміністрації дав доручення провести ревізії і вивчити ефективне використання бюджетних коштів в певних населених пунктах. Таких озвучив 30. Члени ж президії запропонували перевірити й роботу Теплокомуненерго. За словами Валерія Федорейка, якби не було корупційних схем, Тернопільщина ефективно б використовувала енергію. І ми, цитую, економили б 300-400 мільйонів гривень за один сезон. Ще одне важливе питання, на думку членів колегії, не освоєння коштів територіальними громадами. Мільйони гривень вони отримали ще в травні минулого року, аби розвинути інфраструктуру, добудувати, оновити чи відремонтувати важливі соціальні об'єкти. В результаті кошти повернені до бюджету. Виявляється, що не було потреби будувати доріг, освітлювати вулиць, міняти дахи в школах. Тому що не знали, що робити. А тепер я інформую по громадах і по цифрах. Повернення Золотниківської ТГ – 1 мільйон 449 тисяч гривень. Почаївська ТГ – 703 тисячі гривень. Перебовлянська об'єднана територіальна громада – повернуто 2 мільйони 115 тисяч. Шумська, бюджет ОТГ Шумська – 801 тисяча гривень. Окрім того, на колегії розглянули діяльність громадської ради, підбили підсумки розгляду звернень громадян.